стародавні слов'яни вірили, наприкінці зими сонце оновлюється, набирає сили і приходить в образі ярила. Це означає, що не за горами весна. Мене звати Валерій Бебик, я вас вітаю і вас вітає програма «Цивілізація інкогніта». В такі зимові дні наші предки вже прагнули весни. Вони її закликали. І бог сонця, колодій, починав більше діяти, більш інтенсивно. Колодій. Тобто ми всі прагнемо весни і ми закликаємо вас посвяткувати разом з нами. Свято Колодія – це 7 днів гулянь з метою закликати весну. За тиждень до Великодня давні слов'яни починали водити хороводи, співати та веселитися. Перший день – це зустріч, це катання з гірок. У нас тут є гірки, дітки катаються на санчатах. Другий день – це загравання, це забави, ігри. Третій день – ласунка має назву, це млинці ходять один до одного в гості, пригощаються млинцями. Четвертий день – розгул, це молодецькі забави, це кулачні бої, стінка на стінку. Тобто випробовується і перевіряється, і показується молодецька міць і звитяжність. П'ятий день – це тещині вечірки, шостий день – золовкині посиденьки, і сьомий день – прощений день. Це самий яскравий, самий день, коли найбільше ігор, найбільше святкування і коли спалюється масляна. Лютневі морози не стають на заваді тим, у кого в серці передчуття тепла та оновлення. Сьогодні це прославлення нашого сонця, ці хороводи по колу, ходіння, піднесення, спів. Це взагалі в природі все приносить радість. Приємно, що ми згадуємо, що ми древній народ, що ми на цій священній землі живемо тисячоліттями, що у нас прадавня, потрясаюча, світла, радісна культура. Зі святом Колодія також пов'язана сумна легенда. Колись був у нас спас колодій, який, коли дуже була сувора зима, і він якби себе приніс в жертву для того, щоб був достаток. І з цього часу почали святкувати це свято, тобто люди зібрались з усім найкращим, що в них було вдома, це були сметана, масло, млинці, і з цього часу почало святкувати це свято. Люди збираються, це якби зустріч весни, проводи зими. Язичницьке свято Колодія також має на меті поєднати одинокі серця. Коли хтось не готовий до романтичних стосунків або йому не щастить знайти пару, допоможуть давні перевірені обряди. Обрядово відбувається те, що на ногу вішають колодку, да? Дерев'яне таке поліно. І таким чином відзначають всіх тих, хто ще не одружений, аби дівчата придивилися на хлопців, а хлопці придивилися на дівчат. Винуватці та їхні батьки мусили відкупатись від громади грошима або їжею. Отже, як бачимо, у давнину хлопців можна було швидше схилити до одруження. А ви одружені? Оце вона ігра. Що пару знайшов пан Тарас? Веселитися як востаннє – це ознака свята, адже після усіх гулянь, млинців і вареників починається суворий 40-денний піст. Це означає те, що за 40 днів ми маємо переродитися. Чому? Тому що 40 днів – це священне число. І насправді за 40 днів відбуваються зміни в ментальному тілі, в нав'ємому тілі людини. Саме за рахунок цього ми вшановуємо предків, які померли після 40 днів, бо відмирає це тіло. Саме за рахунок цього ми проводимо ім'я-наречення в маленькій дитині, яка народилася до 40 днів. Тобто 40 днів – це священне число. Язичники кажуть, з масляною закінчується доба Велеса, адже це саме він приходив на Новий рік в образі Діда Мороза або Миколая. Тепер сонце вже набирає ярої енергії і повертає на весну.
Свято Колодія пов'язано з культом Бога Сонця, який сягає давніх часів матріархату. Нині у нас патріархат, але жінки все одно примудряються нами керувати. Хоч як ми це і робимо, а? Це просто супер. Я так думаю, що ми можемо привітати всіх зі цим святом. І що побажати нашим глядачам? Побажати всім щастя, радості, любові, натхнення. Щоб сонечко так сяло завжди в житті, в душі, в серці. У давні часи під час цього свята жінки влаштовували символічний обряд, коли одна з жінок імітувала процес народження колодія з дерев'яної колодки. Їй давали ім'я, справляли родини, хрестини, а потім імітували поховання і спалення. От Валерій Бебек вважає, що український колодій став прообразом відомого в усьому світі казкового героя, якого теж зробили з колоди. У природі, коли росте дерево там чи травичка, вони завжди які? Живі. Вони розмовляють між собою. Ну, а такі вже сухі гілки, вони, звичайно, вже мертві. Мабуть, вони вже ніколи не заговорять. Отже, я хочу зробити іграшку для дитячої ватаги, яка бігає на лузі. На порозі Київського театру «Ляльок» нас зустрічає той самий Буратіно, прототипом якого був герой Карло Колоді Піноккіо. Чи є символічним те, що жива душа була втілена у звичайне поліно, яке пізніше отримало і свій характер, і віру в ідеали? Про те, що ляльки живі і мають душу, вас переконають ті, хто працює з ними пліч-опліч. Це живе створіння, да. Вона відчуває правду, як квіти, знаєте, от ви розмовляєте наді з квітами, вона, так і лялька, вона відчуває добру ауру, позитивну, а й відчуває негативну. Я так думаю, я впевнений в цьому. Прізвище автора Піноккіо теж звучить символічно – Колоді. Можливо, зв'язок Буратіно і свята Колодія бачать не всі. Проте проблеми, які порушує автор казки, актуальні і сьогодні. Ця вистава, прем'єра відбулася в 1983 році, і вона по сей день іде на сцені нашого театру, тому що ці проблеми, які хвилювали і той час, вони і сьогодні актуальні. Тому що маленький Буратіно, хлопчик, дерев'яний чоловічок з дерева, з розполіна, але в нього б'ється прекрасне, чудове серце добре. І він вступає в це життя, бачите, які в нього очі такі широко розкриті. Бо ще гармонія, він хоче бачити весь світ в гармонії. Але на превеликий жаль цієї гармонії нема. Отже, незважаючи на те, від якого слова походить колодій, від сонця кола, яке діє, чи від колоди, з якої зробили Буратіно, головне, що цим святом ми проводжаємо зиму. І для того, щоб прискорити прихід весни, символічно спалюємо її образ. Прощай, зима! Прощай, зима! Хай прийде весна! Хай прийде весна! Дякую тобі! Дякую! Гори, гори, зима! Куди дим, туди й зима! Гори, гори, ясно, щоби не погасло, розгорайся дорогу, коло наші посаду. Ми повинні розуміти, що свято Колодія – це свято українського бога сонця Колоди. І це символізувало початок весни і відхід зими. І дивіться, в цей день було прийнято їсти вареники і шанувати волю наших предків, пам'ятати наших предків. Давайте будемо пам'ятати наше коріння, і тоді буде відроджуватися Україна. Це був Валерій Бебек і програма «Цивілізація інкогніто». А зараз згорає зима, і це є символ початку весни. Зі святом вас, шановні товариство! Піднімайся до гори.